лавинообразное разрушение украинской энергосистемы ведет, конечно, к разрушению украинской экономики. Мне не очень понятно, за счет чего вот эти вот там Rheinmetall уже заявил, что они открыли один завод, еще два будут открывать. Ну, правильно Дмитрий Анатольевич сказал, что ждем с нетерпением, когда там состоится церемония открытия, чтобы нанести, так сказать, соответствующий... Устроим фейерверк на рабочем месте. На рабочем месте. Чем скорее они поймут, тем осознают все это, тем скорее они, так сказать, заявят о своей капитуляции, на что я очень надеюсь. Я думаю, что вы абсолютно правильно отметили энергосистему сегодня, потому что очевидно, что все разговоры как раз связаны с тем, что НАТО приняло решение о переносе производства боеприпасов и военной техники на территорию Украины. Да. Для этого рассчитываются, очевидно, нужны совсем другие запасы энергии. Конечно. Так как Rheinmetall, гражданин, который там представляет, позволил совершенно хамски высказывание по поводу нашей страны, то кроме того, что, конечно, надо нанести удар и уничтожить до конца энергосистему, чтобы просто не было возможности в любом виде осуществлять работу этих заводов, которые, как я понимаю, строятся либо в пещерах, либо в глубоко укрепленных подземных. Технологии сейчас это позволяют, особенно в западной части Украины. То поэтому, в первую очередь, надо уничтожать энергетику. Мало этого, мне кажется, что вполне отрезвляющим был бы удар по всем предприятиям Rheinmetall, по которым мы можем дотянуться, который осуществляет поставку вооружения на территорию Украины для последующей работы по нашей территории. Вообще, хватит играть в паник. То есть я считаю, что надо наносить удары по местам подготовки украинских вояк в странах, да, НАТО, по местам, да, скопления оружия и по заводам, официально заявившим о производстве вооружения для Украины, где мы знаем, где они находятся. Вот туда целенаправленно, при этом предупредить заранее, чтобы рабочие ушли, и уничтожать исключительно инфраструктуру и места. Еще можно одну минуту, еще один сюжет. Вот американцы все время вопят о том, что Россия там разрабатывает противоспутниковое оружие, так сказать. Они сами сейчас заявили. Не дай бог, сами сейчас анонсировали в 25-м, да, году введение в строй новой системы РЭП Midland, которая предназначена для уничтожения российских и китайских спутников на низких орбитах. Ну, вы знаете, есть активные средства, так сказать, да, подавления, и пассивные, это вот как раз РЭП. У нас тоже есть средства, так сказать, и активные, и пассивные, но американцы заявили, что они не собираются обсуждать с Россией вопросы космической безопасности. Обсуждать. Я считаю, что не нужно обсуждать, конечно, но выведение из строя и Старлинков, которые используются в военной цели, и системы спутниковой разведки и позиционирования, в том числе тот же GPS, тоже являются законными целями для России. А я хочу задать вопрос. Вот Маргарита Симоновна на одном из эфиров предложила хорошо известный в военном деле и крайне эффективный и гуманный способ разобраться со спутниками на орбите. Это высотный ядерный взрыв. Вы знаете, вот наша система ПРО, первая, вот, которая была сделана в 60-х годах, была основана, конечно, на ядерном перехвате, потом от него отказались. Хотя некоторые до сих пор утверждают, что осталось. Хотя президент, вот я помню, это было где-то в... Нет, ну просто как технология, это хорошо понятно. Но она не избирательна, понимаете? Она уничтожает и свое, и чужое. Ну а далі з вами також поговоримо про ті нічні події, які відбувалися на тротуарі РФ. Два спиртзаводи, нагадаю, були атаковані. От керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко дописав у себе наступну інформацію. Російська військова авіація не зможе без спирту. Від палива до гальмівних систем, від рідин до для технічних потреб, очистки до антиобліднювачів. І це стосується як літаків, так і гвинтокрилів. Це все спирт. Тому удари по спиртзаводах – це удари по російській авіації, щоб зменшити їх можливість, дописав Андрій Коваленко. Дійсно, цієї ночі БПЛА літали територією Російської Федерації, і два спиртзаводи були пошкоджені на території Воронезької області всередині РФ. Місцеві дивувалися, скажімо так, тим звукам і дописували в різних соціальних мережах свої враження. Ну, ось такі от, тепер знаєте, реалії, така от буденність спіткає і рашистів на їх же території. Бо не могли б вони, да, подумати, що війна перейде на їхню сторону, що вони почнуть це відчувати. Ну, а на щастя, Україна не стоїть на місці, Україна модернізується і налагоджує власне виробництво безпілотних літальних апаратів, які потрапляють у такі важливі об'єкти всередині Росії.
Ну, далі будемо говорити про допомогу від наших партнерів і розпочнемо ми з Південної Кореї, яка розглядає можливість надсилати зброю безпосередньо до України, скасовуючи політику заборони летальної допомоги країні, яка перебуває у стані війни. Про це виданню Bloomberg повідомив високопоставлений південнокорейський чиновник. Якщо Україна почне отримувати боєприпаси з величезних запасів артилерійських снарядів Південної Кореї, це означатиме, що у війні беруть участь дві країни з найбільшим артилерійським потенціалом, вважає Bloomberg. Ну і Південна Корея розглядає можливість відправки Києву зброї у відповідь на залучення Росією військ КНДР до війни проти України. Таким чином Сеулу доведеться скасувати чинну заборону на летальну допомогу воюючим державам. За словами співрозмовника агентства, у військовий пакет війдуть артилерійські снаряди. Якщо частину величезних запасів артилерійських снарядів Сеула почнуть передавати Україні, то враховуючи також поставки КНДР до Росії, це призведе до втягування у війну двох найбільших у світі артилерійських сил, пишуть журналісти. У своїм ляві реакції щодо участі північнокорейських військ у війні проти України Захід все ще сподівається на некомпетентність і відсутність бойового досвіду у солдатів Кім Чен Ына, а отже малу ефективність у їхньому застосуванні Росією, поділилися з агентством співрозмовники у колах НАТО. Поміж варіантів, що розглядаються альянсом як реакція на втягування Північної Кореї у війну, є дозвіл на прикриття членами НАТО повітряного простору від російських ракет і дронів над заходом України. Ну і також далі будемо говорити про Японію, яка надасть Україні понад 3 мільярди доларів за рахунок заморожених активів РФ. Про це повідомляють японські ЗМІ. Як повідомляє видання 47 News, Україна отримає від Японії 3,9 мільярда доларів із загальної суми в 50 мільярдів доларів за програмою кредитування від країн G7. Ну і також Володимир Зеленський наразі прибув до Ісландії для участі у четвертому саміті Україна-Північна Корея. І також президент проведе двосторонні переговори з його учасниками, прем'єрами Ісландії, Данії, Норвегії, Фінляндії та Швеції. Говоритимемо про підтримку плану перемоги та про питання, у яких наша співпраця може бути найбільш результативною. Ну і також саміт миру, ми знаємо, що перший відбувався влітку, 15-16 червня, туди не була залучена РФ і планують проводити другий саміт, поки що дата невідома цього всього дійства, проте вже планують залучати РФ до проведення даного саміту. Раніше повідомляли про те, що представники від Росії відмовилися перебувати на даному дійстві. А президент України Володимир Зеленський заявив, що другий саміт миру може відбутися в будь-якій поважній столиці, наприклад, в Індії. Про це він заявив у інтерв'ю Times of India. За словами глави держави, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді може організувати такий саміт, але до його проведення потрібно готуватися. Президент наголосив, що Україна готова чути пропозиції інших країн. Є пропозиції багатьох країн. Ми готові їх почути. Це пропозиції Індії, Європейського Союзу, Африканського континенту, Бразилії, Китаю, будь ласка. Але тільки на основі нашого формату, бо війна у нас. Я вважаю, такий саміт може бути в Індії, заявив Зеленський.